Наступає у церковному богослужебному крузі начало нового богослужебного круга, начало церковного календаря. Ми переходимо на завтрашній день, завтра, 1 вересня, 1 септембра по церковному, нині останній день августа по церковному юліанському календарю. Завтра у нас задача молитися іще раз за всіх студентів, за учащихся і учащих, за всіх наших діточок, котрі пішли в школу, за батьків, за вчителів, а просити особливо то Божу Матері ікону, котра принесена нам із Афона, ікона Божої Матері Геронтіса, наставниця, вчителька. І от і сьогодні в Євангелії приходить Ісус на всякий момент, і йому дали книгу у сонмі, щоб прочитати. Подали йому книгу пророка Ісаїї. Він розкрив її, знайшов ото місто, де було написано так: «Дух Господній на мені, ібо Він помазав мене благовістувати нищим, послав мене ісціляти сокрушених серцем, котрі сокрушаються, проповідувати пленним освобождення, сліпим прозріння, отпустити ізмучених від гріха і смерти на свободу, проповідувати літо Господнє благоприятне». В нашому місті Ісус закриває книгу і сказав: «Нині ісповнилося Писання сіє, слышаное вами». Мир прийшов Спаситель Христос. Нині прийшов тот, хто відкриє духовні очі, хто виведе із духовного гніта усіх ізмучених сатаною. Усіх людей по цілому світу сатана вселився у сім'ї, у серця, у душі. Фактично Христос явився у мир, котрий, як кажуть многі, окупірував сатана, а в многих сім'ях засів як некий домочадець, як якийсь квартирант. І прийшов той, хто відкриває духовні очі, хто освобождає пліненних, хто ізмучених випускає наконець на свободу. Благо православним християнам, котрі прийняли Христа Ісуса саме в такому статусі. Син Божий зійшов з небес не случайно, а як обіцяв Господь іще Адаму і Єві: «Ви заразили природу людську, через вас смерть вийшла в природу людську, но я вам пошлю Спасителя, сім'я жони сотре, розотре главу змія». Так ісповнилося пророчество: сім'я жони, Діви Марії, родився в мир Спаситель Христос, котрий розрушив царство сатани і того великого монстра гріха, який панував над людством, Господь його зломив. Не потому ли ми часто споминаємо 50-й псалом, і то ці слова, де в 6-му вершові 50-го псалма завжди споминаємо, як Давид духовними очима видів цей момент, коли явиться в мир той, хто отпустить ізмучених гріхами на свободу. І ще Давид сам не був тим. Він наперед видить, що вірні будуть мати Духа Святого, і тому каже: «І мене не лиши Духа Твого Святого, не одійми від мене». Але я кожен день вижу гріх. Помилуй, Боже, великої милості Твоєї, бо то гріх я вижу як на моніторі. Він мене мучить, а я не можу ніч зробити.
І тот гріх не може відпустити ні брат, ні знайомий, ніхто. І шестий стих звучить: а ще би ти, Господи, оправдався, якщо би ти сразився із тим монстром гріха, ти би побідив, як і сказав в словах Твоїх, пророчествах Твоїх, в то, що Ти предсказав, то, що обіцяв, і то, що ісповнив на Христі. Нині начало Нового року. Деколи кажуть, що школа відділена від церкви, церква від школи, держава відділена від церкви, церква від держави. Ну, вияснилося, що і далеко і школа не втікла. Школа наша не придумала другої назви або другої дати розпочати школу, як 1 вересня, 1 сентября. І так, уже в такій даті школа копірує нашу дату. Друге, ми розпочинаємо духовну роботу. Всі ми теж діти Христові, ученики Христові, котрі починаємо навчальний новий рік. Благо нам в Ужгороді, у нас є особлива вчителька, Христос наш учитель, а всі наші вчителі, священники так учать, як благословив Отець Небесний і як навчив той главний учитель і наставник Христос, апостолів, а вони передали учення Христово нам до сьогодні. Віримо, цілий рік потрудившись, будемо відповідно мати нагороду тут на землі, якимись промежуточними нагородами, а в вічності і нагородами вічними у Царстві Божієм. Амінь.